Чи готові ви до правди, від якої в жилах холоне кров? Готові дізнатися те, що ніхто не наважується сказати вголос, але що стосується кожного пенсіонера в нашій країні? Ми говоримо на тему індексація пенсій. І зараз прозвучить те, що багатьом неприємно буде почути, але кожен має це знати. І якщо хтось думав, що індексація – це справедливість для всіх, то готуйтеся. Правда не така світла, як хотілося б. Я хочу зараз поговорити з людьми серйозними, які живуть без розових окулярів і не кажуть «кажи нам щось хороше, не кажи нам щось погане». Гірка правда, друзі, краще, як солодка брехня. І питання, яке сьогодні хвилює мільйони людей, чи всі пенсіонери отримають підвищену пенсію після індексації? Начебто просте й чесне питання, але відповідь на нього наче ляпас, який повертає до реальності. Тому що попри всі гучні заяви, красиві слова на екранах і обіцянки піклування про людей похилого віку, правда зовсім інша. І час поставити всі крапки над «і». Почнемо з того, що багато хто вірить, індексація – це автоматично плюс до пенсії. На жаль, це ні. На жаль, не всі пенсіонери побачать підвищення у своїх виплатах, і ця несправедливість може приголомшити кожного, хто все життя працював, платив внески та вірив у державу. Так, індексація проводиться. Так, про це гучно говорять. Так, цифри на папері виглядають гарно. Але не всі люди, які віддали життя праці, отримають хоч щось із цієї індексації. І це, що найбільше обурює, як можна розподіляти кошти так, що частина пенсіонерів опиняється за бортом. Давайте розберемося, чому так відбувається. Найперше треба зрозуміти, індексація – це не загальна надбавка всім і одинаково. Це механізм, який враховує різні фактори, і через це багато людей виявляються несправедливо обділеними. І ось головні причини, через які частина пенсіонерів не отримує підвищення. І почує це зараз уперше. Друзі, пенсії, призначені за спеціальними законами, вони поза індексацією. Зараз ви зрозумієте, про що я. Так. Правда, звучить дивно для вас, але це факт. Не всі пенсії індексуються. Якщо пенсія була призначена за окремим спеціальним законом, а таких категорій дуже багато, від силовиків до держслужбовців, індексація може або не проводитись навіть. Або і проводитись, але частково. Або проводитись за окремими правилами. І тут виникає велике питання. Чому одні громадяни рівніші за інших? Чому люди, які працювали в різних сферах, отримують абсолютно різний підхід до індексації? Максимальний розмір пенсії ніхто не перевищить цю стелю. Дивіться. Уявіть собі, людині навіть призначили індексацію, навіть нарахували. Але виплатити не можуть. Бо є максимальна межа. І якщо після індексації пенсія перевищує встановлений максимум, надбавку просто не дадуть. І пенсіонер, який чесно працював десятки років, залишається при тих же копійках. Чи це справедливо? Питання риторичне. Якщо пенсія з усіма доплатами і надбавками вже перевищує середню, індексацію можуть зменшити. Можна мати смішну базову пенсію, але кілька надбавок і все. Інколи люди обурюються. Мені сказали, що індексація є, але я не побачив ні гривні. Як так? А так, що надбавки, доплати та інші складові пенсії можуть перекривати розмір індексації, розумієте? І в результаті людина отримує аж нічого. І це, погодьтеся, звучить просто як насмішка. Якщо ви отримуєте мінімальну пенсію, індексація може бути мізерною або взагалі непомітною. Мінімальна пенсія – це вже вирок, але найстрашніше те, що індексація для таких людей часто не дає реального приросту. Так, формально індексація є, на папері все красиво, а в гаманці 2-3 десятки гривень, які в магазині навіть на хліб не вистачить. Частину індексації можуть з'їдати інші структурні зміни. Буває і так, що індексацію нарахували, але одночасно скасували, або й зменшили якусь іншу доплату. Результат який? Пенсіонер нічого не відчув.
І людина щиро думає, мабуть, мені нічого не додали. Але дивіться, що відбувається насправді. Друзі, додають правою рукою, забирають лівою, як кажуть. Отже, головний удар по правді, індексація не гарантує підвищення для всіх. Власне, і це найболючіший момент. Люди, які працювали по 40-50 років, часто виявляються серед тих, хто отримує найменші підвищення або не отримує нічого. Ті, хто ледве зводить кінці з кінцями, хто рахує кожну копійку на ліки, на комунальні послуги, саме вони найчастіше стають заручниками цієї системи. Це звучить жорстко, але правда така, що держава індексує не людину, а формули. А в цих формулах людська доля часто не має зовсім ніякого значення. А тепер те, про що мало говорять. Хто насправді отримає підвищення? Є категорії пенсіонерів, які виграють від індексації найбільше. Це ті, у кого пенсія розрахована за страховим стажем і заробітком. Для них індексація працює в чистому вигляді. Ті, у кого немає спеціальних законів, обмежень або надбавок, чим простішою була пенсійна формула, тим вищий ефект індексації тут. А ті, хто має середню або трохи нижчу за середню базову пенсію, саме вони частіше всього бачать реальний приріст. Але давайте скажемо чесно, що це за життя, коли людина чекає індексації, мов манни небесної? Коли щомісяця думає, чи вистачить на ліки, чи вистачить на газ, чи не доведеться економити на їжі, і кожного разу чує – індексація буде. А коли приходить день перерахунку, або копійки, або взагалі нічого. Це не просто несправедливість. Це приниження людей, які піднімали цю країну з руїн, які все життя працювали не заради розкоші, а заради того, щоб забезпечити родину і державу. Це про вас, пенсіонери. То що ж робити зараз у такій ситуації? Найважливіше знати правду. Бо, на жаль, багато людей живуть ілюзіями, що всім дадуть однаково або що держава про всіх подбає. Ви знаєте, я вам хочу сказати, часто в коментарях пишуть, що ти нагнітаєш, що ти таке, все добре, у нас все добре. Мені здається, що це не мов би російські боти. Ви знаєте, російські люди, які хочуть заспокоїти народ, і таких людей, що говорять правду, як я, просто зупинити. І сказати, не говори таке, і обзиваючи словами. Я розумію, я бачу тут реально російський слід, щоб ви собі мали на увазі. На рахунок цього, якщо є поганий коментар, це точно не з України, бо з України люди знають, яка в нас ситуація. А правда така, індексація не гарантія автоматичної надбавки. Часто підвищення не отримують ті, кому воно найбільше потрібне. Пенсійна система працює за формулами, а не за принципами справедливості. Чому? І знання цього допоможе не чекати дива, друзі, а вимагати справедливості. Але найстрашніше дивіться, що люди дізнаються правду вже після факту. Коли приходить пенсія, коли відкривається СМС із банку, коли надія висить у повітрі, а реальність б'є по ній як молотом. І тоді постає питання. Невже за все життя праці ми заслужили тільки на це? Правда, яка болить, але її треба сказати. Не всі пенсіонери отримують підвищену пенсію після індексації. Не всі. І не тому, що грошей немає, а тому, що система побудована так, що частина людей завжди залишатиметься за бортом. І головне, ця інформація має дійти до кожного пенсіонера, щоб люди не жили наївними очікуваннями, щоб не чекали того, чого не буде, щоб знали, хто винен і чому так відбувається, і щоб змогли захистити свої права. То чому мовчання вигідне тільки тим, хто ухвалює правила, а правду повинні знати ті, хто за ці правила платить власним життям, здоров'ям і роками праці? Отож, друзі, я вас закликаю не мовчати, говорити, спілкуватися, пишіть коментарі, у кого яка була ситуація по цій темі. Коли чують це другі люди, я розумію, як добре людині навіть взяти це як пораду якусь, як добре вчути від іншої людини, яка була ситуація. Тому на моєму каналі буде говоритись реальні речі, не то, що хочуть люди почути, щоб легше спати. Бо я думаю, що коли людина знає правду, яка би вона не була, вона хоча б розуміє, з чим вона буде вставати зранку. На все добре, друзі. Почуємося.